Цілий день без батарея була вимкнена, інвертор зняв. Робимо речарж, пречарж. Вмикаємо. Запустилась БМС-ка. Ну, запускайся 100%. Далі кнопка пречарж. Червоненьке, тухне, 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 тухне. Кондьори за. І тепер вмикаємо навантаження. Якщо зараз повезе, то він вимкнеться. Покажу, як працює схема попередньої зарядки конденсаторів в інверторі. Як ви знаєте, в інверторах на вході низького живлення 12-25 вольт стоять дуже великі конденсатори великої ємності. Не знаю якої, там 10-20 тисяч мікрофарад. Кому ця схема не потрібна? Якщо ви використовуєте інвертор та батарею постійно, вони у вас працюють в парі, ви її не вимикаєте, вам це не потрібно. Кому ця схема бажана, але не обов'язкова? Тим, хто використовує інвертор та батарею в умовах квартири і іноді її вимикає. В цей час конденсатори розряджаються майже до нуля, і в нас можуть бути невеличкі проблеми. По-перше, це проблема того, що при заряджанні конденсатора йде дуже великий струм, ваш інвертор може не стартанути. Можуть трапитися проблеми з мосфетами, які стоять в БМС, ну а також самими конденсаторами. На жаль, в мене були два випадки, чому я цю схему реалізовував. Коли при такому ввімкненні в мене в інверторі повністю зносило усі налаштування. Не знаю, чому це було, може співпадіння, але це було. Після цього я її реалізував в себе, і там ціна питання до 100 гривень, тобто неважливо. Розглянемо, як працює ця схема взагалі. Так, це наша батарея, акумулятор. Я поставив напругу 25 вольт тут для себе. Це наш вимикач. Це може бути вимикач, рубільник, а також повзунки, які в налаштуваннях БМС, Charge-Discharge, які виконують ту ж саму функцію. Це наш конденсатор в інверторі. Я просто показово поставив ємність 10 тисяч мікрофарад. І це наша БМС-ка. Зараз у нас мережа роз'єднання. Значить, коли ми її підімкнемо, конденсатор повністю пустий, він почне накопичувати в себе заряд і через нього потече дуже великий струм. Пробуємо. Так, вимкнули наш вимикач, натискаємо і бачимо, зупиняємо. Так, ось у нас напруга 0 вольт, 0 вольт на конденсаторі. В цей момент ми зробили вмикання і напруга на ньому почала рости до нашого максимуму, до 25 вольт. Це йде якийсь проміжок часу. Так, на жовтому графіку в нас струм. В нас, як ми бачимо, в момент вімкнення струм стрибає вверх. І в даному випадку при цих номіналах він досягає рівня 250 амперів. Що в нас трапляється? В мене в налаштуваннях БМС стоїть максимальний струм розряду 200 ампер. Що трапляється? БМС-ка уходить в захист. БМС-ка уходить в захист, обрубає цю подачу живлення, обрубає. На інвертор нічого не поступає. Захист тримається, наскільки я пам'ятаю, 60 секунд там таймаут запрограмований. Після цього захист відмикається і в нас ця процедура знову продовжується. Тобто ми намагаємося пропустити через БМС-ку 250 ампер. Як цьому запобігти?
Є декілька варіантів, кожний використовує свій. Самий перший, самий простий це використання лампочки розжарювання. Беремо саму звичайну лампочку розжарювання і перед тим як підключати акумулятор до інвертора, під'єднуємо мінус, наприклад, а плюс пропускаємо спочатку через цю лампочку. Вона блимає декілька разів і таким чином через неї, обмежуючи струм, вона заряджає конденсатори. Але це не дуже удобно, коли у вас система вже зібрана і ви не будете ж постійно відкручувати плюс для того, щоб зарядити конденсатори. Другий варіант це використання БМС-ки. В неї на третій вкладці є такий повзунок, називається Emergency. Він вимикає усі захисти, які є в БМС. Тобто він пропускає через себе все в будь-якій температурі там, і т.д. і т.п. Можна короткочасно вимкнути цей захист, вимкнути повзунок і після цього вимкнути батарею, під'єднати батарею до інвертора. БМС не буде обмежувати струм, він буде валити туди по повній, може шкварчати щось, але система запуститься. Я таким чином декілька разів, поки не зібрав свою кнопку, запускав інвертор. Ну і це працювало. Третій варіант це використання теж налаштувань БМС. У нас є параметр SCP Delay. Це мікросекундах. Це параметр задає час, скільки БМС не буде вимикатися при піковому перевантаженні. Я не пам'ятаю, який параметр був тут, здається, там або 500, або 1500. Але якщо ми змінимо його, наприклад, поставимо 3000 мікросекунд, і методом підбору знайдемо для себе оптимальну цифру, то в цей час БМС не буде вимикати заряд і свій розряд, тобто струм, не буде обмежувати струм протягом цього часу, і що дасть нам можливість запустити інвертор. Але те ж саме, струм валить по повній, чи страждає щось при цьому чи ні, нам не відомо. Так, ну і останній варіант це зібрати свою схему попереднього заряду конденсаторів в інверторі. Зроблю вставку в відео і додам ще один варіант, який я не бачив тільки на відео, але в мене таке не траплялося. В останніх БМС або в деяких моделях з'явився окремий перемикач. Тут називається Precharge або щось таке. Він повністю робить те саме, що ми намагаємося зробити кнопкою. Тобто він попередньо дає заряди невеличкого струму, пропускає для заряджання цих конденсаторів. І тим самим вирішує цю проблему. Для цього нам потрібно основний компонент, це резистор, через який ми будемо заряджати конденсатори. Я використовував 20 Вт, 33 Оми, його вартість там десь приблизно 38-40 гривень, і він доступний. Второй елемент це кнопка. Саме звичайна кнопка, натискна, на максимальний струм, мабуть, там 1, максимум 2 ампери. Але він буде короткочасний, тому я не заморочився і використовував звичайну кнопку, яка в мене прийшла з БМС-кою і валялася без діла. Намалюємо все це. Так, домалювали наш резистор і нашу стартову кнопку Precharge передзарядки. Ми її під'єднуємо або паралельно нашому основному рубільнику вимикачу, якщо він в нас є, або якщо його нема, то паралельно БМС
паралельна БМС, яка в нас виконує функцію того ж самого вимикача. Спробуємо показати, як це працює. Так, старт. Зараз натискаємо кнопку і дивимося, як в нас наш стандартний вимикач для порівняння. Так, тобто ми бачили, як процес насичення йшов дуже швидко, дуже великими струмами. Струм був 232, там 240 ампер. Зараз скидаємо все і запускаємо теж, побачте, скидаємо, забув кнопку вимкнути. Запуск системи треба проводити при вимкненій кнопці. Так, зараз запускаємо через нашу кнопку. Вимикач вимкнули. Запускаємо. Натискаємо. І бачимо, як напруга зростає, а струм зменшується. Давайте ще раз для порівняння зупинимо. Дивимося, тут буде максимальна напруга, яка на цьому конденсаторі, вона буде починатися з нуля і йти до 25 вольт, які в нас запрограмовані як максимум. Тут ми будемо бачити струм, який зараз протікає. Нам більш цікавий струм. Так, запускаємо. Опа. Тобто бачили, якщо побачили, то струм був максимум 1 ампер. Струм постійно знижується, а в лівому куті ми бачимо, що напруга поступово зростає. І так до повного заряджання конденсатору. Я б рекомендував потримати при таких номіналах і потримати 10 секунд, навіть якщо конденсатор не зарядиться повністю до максимальної своєї напруги, то вже в будь-якому випадку струми будуть не такі великі. Так, але далі ми не бачимо, зарядилось чи ні. Якщо в нас є вільний час та кошти, ми домалюємо ще елемент візуалізації. Тобто поставимо тут світлодіод, який буде показувати, чи зарядився в нас вже конденсатор чи ні. Світлодіод ми ставимо паралельно цьому резистору. В даному випадку в нас струм буде протікати звідси в напрямку інвертора, тобто катодом до батареї. Так, домалювали наш світлодіод. Бачимо тут. І для обмеження струму через світлодіод поставили резистор. В даному випадку 2 кОм. Якщо у вас система 12 вольтова, то можна поставити там 1 кОм. Це залежить від світлодіоду. Зараз спробуємо просимулювати все це. Нагадую, ми його під'єднали паралельно резистору 33 Ом. Основний струм буде тікти через нього, через світлодіод буде тікти набагато менший струм, бо він обмежений резистором 2 кОм. Світлодіод буде світитися, поки є різниця потенціалів на цьому резисторі. Тобто тут 25 вольт максимальна напруга батареї, а тут поки не зарядяться конденсатори. Коли конденсатор буде повністю насичений, потенціали тут майже вирівняються і світлодіод перестане світитися. Це дуже буде гарно видно на симуляції. Збрасуємо. Так, запустили симуляцію. Як бачимо, зараз крапки не біжуть, тобто струму нема. Натискаємо кнопки, бачимо, як швидко тече струм через цей резистор. Напруга в лівому куті збільшується поступово. Світлодіод у нас зараз горить. Через нього тече струм не такий великий, як через основний резистор. Вже 13 вольт, і ми будемо бачити, як поступово світлодіод змінює колір, затухає. Таким чином ми будемо бачити, чи заряджений вже конденсатор чи ні. Досягли 19 вольт, струм зменшується, вже тут видно, тут майже і не тече. Якщо
дивитись сюди, то бачимо, що колір світлодіоду зменшується, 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 і при досягненні максимальної напруги він повністю потухне. Все майже потух, і можемо вимикати і відпускати кнопку, у нас конденсатори заряджені. Тобто вартість таких двох резисторів, одного цей саме дорогий, цей коштує десь, я не знаю, гривні 2 максимум світлодіод. Світлодіод я використовував, як я казав раніше, я використовував кнопку, яка йшла в комплекті з БМС. В ній є вбудована світлодіодна підсвітка, я використав її. Крім того, вона ще й двонаправлена, мені не треба було виясняти, де мінус, де плюс, де катод, де анод та інше. Зараз покажу, як це в реалі працює в мене. Кнопка Pre-Charge. Червоненьке, тухне, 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 тухне.